Достичь соблюдения режима тишины на Донбассе, как это предусмотрено Минскими договоренностями, сложно, но реально. Об этом заявил федеральный министр иностранных дел Германии Хайко Маас во время совместного брифинга с главой Министерства иностранных дел Украины Дмитрием Кулебой. Давайте послушаем его прямую речь. Ми зустрічались у нормандському форматі у формі відеоконференції і були одностайними в тому, що реалізація домовленостей, які були досягнуті у грудні в Парижі, повинні бути реалізовані. Ми хочемо допомогти вам, підтримати вас разом з Україною досягти миру на сході України, а також маємо досягти режиму тиші, як це передбачено у мінських домовленостях, який буде дотримуватись. У деталях це, звичайно, дуже складно, і ми це знаємо, але це є реально. Ну а с нами сейчас на прямой связи Олег Саакян, политолог. Витаю вас. Добрый вечер. Да, добрый вечер. Только что вы услышали заявление Хайко Мааса на совместном брифинге с министром иностранных дел Украины Дмитрием Кулебой. Как вы считаете, вот он сказал, можно реализовать Минские соглашения, то есть реально, но сложно соблюдать режим тишины на Донбассе. А вы как считаете, реально, вот уже прошло 6 лет, а огонь так и не прекращается? Ні, це реально, тому що ми розуміємо, що якщо буде команда з Кремля припинити будь-який вогонь, то він буде припинений. Якщо буде для цього залучено додаткові інструменти по контролю, то вони зможуть проконтролювати і впродовж 24 годин зупинити будь-які обстріли. Все ж таки, Росія глибоко контролює окуповані території Сходу. А інша справа, що чи це на сьогоднішній день реалістично? Тут ні, на жаль, тому що в російських інтересах немає припинення вогню. Для України важливо завершити війну для відновлення своєї територіальної цілісності та суверенітету. Як по Сходу, так і по Криму. І це два нерозривних фактично між собою територіально, просторово, часово компоненти російсько-української війни. Але поруч з тим, для Російської Федерації цей конфлікт він є фактично інструментом і енергією для своїх геополітичних інтересів, для своїх амбіцій регіональних. Відповідно, вони зацікавлені в продовженні конфлікту як в інструменті тиску. І зараз ми бачимо, що чим гірша ситуація стає в Росії, тим більш зростає її агресивність на міжнародній арені, зокрема, і ми це відчуваємо на лінії фронту, там, де кожним днем ми бачимо зростання ескалації воєн. Вже навіть йдуть обстріли поруч з місцями розведення і з певними натяками на те, що вони можуть прикинутися в ті 3 точки, де розведення відбулося. Ну, вы знаете, что на прошлой неделе в Совбезе ООН представитель Российской Федерации, выступая, сказал, что пока санкции с РФ не будут сняты, огонь на востоке Украины не прекратится. Вот как вы думаете, на что и на какой компромисс может пойти Украина, чтобы прекратился огонь на востоке? На жоден з тих компромісів, які Російська Федерація хоче. І це вже було окреслено сьогоднішньою владою, бувшою владою, і перш за все окреслено суспільством. Ми побачили і пана Кулебу, який сказав чітко, що Україна готова до компромісів, але не за рахунок суверенітету територіальної цілісності, є червоні лінії. Ми чули пана Резнікова. Мені здається, що зараз Україна взагалі перейшла до трішки іншої поведінки на міжнародній арені. Ми бачимо актуалізацію теми Криму, актуалізацію Будапештського меморандуму, підвищення статусу української мовної групи в Мінську в явочному порядку, поставивши Росію на виделку, або посилювати свою присутність, або фактично виправдовуватись, чому вони цього не роблять. Також це і демонстрація паспортів маріонеток Донецька і Луганська. Тобто Україна почала демонструвати певні наступальні, скажімо, ініціативи в дипломатичному полі, які змушують Російську Федерацію реагувати. Зокрема, і ця заява в ООН, і цей захід, він же відбувався абсолютною калькою до того, як Україна влаштовувалась декілька тижнів до того. Росія не видумала нічого нового, просто як взяти і скопіювати той же захід і провести його зі своїми пропагандистськими слоганами, фактично по гарячих слідах мінського виступу. Дуже дякую вам. Політолог Олег Саакян був з нами на прямому зв'язку.